до двоповерхової, що виблискувала бронзовим алюмінієм споруди на вулиці Богдана, і, вклонившись, пробував поглузувати. «Урядова комісія після вранішньої трапези до ваших послуг, мадам. А шефа доведеться почекати пару годин. Не знудьгуєтесь?» Вона ніби не вчула глуму, зосереджено дивлячись кудись у свій світ невидимий. «Як хотів би я забігти за ту грань, забігти і глянути, що там таке важливе і невідчепне?» Роздратовано спалахнула. «Двох годин мені, може, і вистачить, щоб знайти знайомих, або й ні. Просила ж тебе виїхати зі старого холісся о 5-й. Зараз хто снідає, хто вже й по конях». Я мимоволі почухав потилицю і подумав, що вона вперто не називає Зелений Мис тим бадьористим його новопридбаним ім'ям, що ніхто їй не дозволяв самій вештатись по Чорнобилю. Різні є місця, і дуже брудні теж, хто зна, куди її занесе. За партизанщину поголівця не погладять, тому про всяк випадок попередив, як здалося мені досить дипломатично. Шеф хіба не розповідав про громадянина з Кувейту? Вони його зранку до полудня чекають у відділі, а він з камерою полює на натуру. Аж в обід привели підрученьки, коли вже в голові замекітрилось партизану і нудити почало. «Розказуй, байки», – обірвала вона. «Маєш справи, то йди і роби собі. У тебе своє діло, у мене своє». «Твою макітру», – не розібрала злість. Хотів їй сказати про Оксанине розпанахане горло, попередити. Але її байдужий, безапеляційний тон зачепив заживе. Я криво усміхнувся і кинув її, як кістку, заткуючи до автобуса. «Тільки не забувай, це зона, а не ботанічний сад, а ти баба, тобі родити треба». Схоже, що коли б я стояв ближче, вона спалила б мене свинцево-синіми блискавками тут же на місці, без суду і слідства. Я грюкнув дверцятами кабіни і дав газу. Мій кандидат у покійники не зрушив колесами ані пилинки. Асфальт вилискував калюжами і був чистіший за мою амуніцію. Вони лежали голі на вузенькому низькому ліжку майже впритул одне до одного. Інна пестила м'яке сивіюче волосся Олеся. Він не розплющував очей, повіки були червоні, набряклі, хронічно запалені. Кон'юнктивіт. Риніт. Так, мовби вибачаючись, констатував свої набуті після аварії болячки і сам слухався в наукове поважне звучання цієї видимої досади, яку мусиш носити на показ, бо де подінешся. Мав при собі нафтезин і хлюпав піпеткою в аварійних ситуаціях. Проте серйозне, що боліло і чого не бачив ніхто, мовчав або віджартовувався. «Та скільки там мені лишилось? Чим більше висохнеш, тим легше хлопцям нести буде. Немає людини – немає проблеми. І з нежитим так. Бачиш, як мудро українською? Нежить, не жить». Інна не любила цих його мазохістських жартів, казарменного гумору. Знала, що за ними страшна остаточна правда, що зменшував собі дози у рапортах 86-го, щоб не вивели зі станції. ЧАЕС була його молодістю, любов'ю, була його смислом життя і реалізованістю його. Він не просто собі жив, він відчував, що живе, що потрібен саме тут, у цій своїй справі, на своєму місці. Де інде він уже не вписувався, не бачив себе. Знаєш, на Кавказі є класне прислів'я. Що за життя, якщо ти життя на те, щоб по-справжньому жити, жалієш? Казав, що померти, заступаючи на вахту, увіходячи на блок, це смерть гідна мужчини. Вахта. Слово, яке чоловіче. Так сумно тоді подумалось Інні. Вона боялася і згадувати, що саме так помер його товариш, котрий, здавалося, і не хворів ніколи, і нахвалявся, що зустрічатиме 2050 рік у новозбудованій квартирі за наймодернішим останнім проектом 21-го століття. Тут. У Прип'яті. У чорнобильському блокноті Інни, тільки розпочатому вдома різноманітними нотатками, затисалася виписка з Сартра. Якщо людство раптом зникне, воно насправді вб'є своїх померлих. Прикінчить. Жорстко конкретизувала, уточнила та, що любила точність висловів. А справді, всередині наступного віку, коли нас уже не буде, що являтимуть собою зона, саркофаг? Що буде з Дніпром, з Україною, з нашими дітьми, онуками?
ніби отямилася нараз, постало перед очима рідне, заціловане личко її мертвого маленького Іванка, і вона почала провалюватися у ворушку темну безодню. Нараз почула голос, спочатку ніби чужий, здалеку, потім ближче і виразніше. «Рідна моя, бідолаха, горечко моє, повертайся, я тут, я з тобою, все гаразд, розплющ очі, ти чуєш мене?» Бризкав обличчя холодною водою, розтирав ноги, а вона, пересилюючи суцільний, невгаваючий шум у вухах, уже сиділа, як дівчинка на камені, уткнувшись під боріддям у круглі коліна, і розгубленість, і тривожність застигли німим запитанням у великих сірих очах. «Як хмарки під сонцем», – подумав Олесь. А за... оголених чоловічого і жіночого тіл гармоніювали з їхнім змістом. «Ти ж не річ, як тебе можна покинути?» Не зовсім впевнена, чи то запитав, чи ствердив Олесь. «Та послухай, не мучте себе майбутнім, у нас його немає. Живи однією миттю. Тобі ж було добре зі мною? Живи одним днем. А після нас хоч потоп?» Інна повільно підвелася, загорнулася у простирадло, мимоволі, скидаючись тепер на героїню з античної трагедії, сіла на стільці, підкреслюючи нарешті цілковиту свою автономію, продекламувала: «Ми помрем не в Парижі. Яка тобі різниця, де і як ми помремо? Головне, що вічно ніхто не живе, і слава Богу!» Олесь дивився насмішкувати, хоч у голосі його прохопилося помітне роздратування. Він простягнув руку до її грудей і крізь простирадло злегка вщипнув її, схожий на дзьобик пташеняти, маленький, нашорошений сусоп. «Олесику, тобі не добре зі мною? Ти нюдьгуєш?» Вона мимохідь натягла простирадло до самої шиї, поклала голівку на плече, і враз стала викопана васнецовська Альонушка. «Мені здається, я почала дратувати тебе. Це правда? Ми так довго не бачились. Не комплексуй. Раніше ти не приймалася тим, що тобі здається. Бо я знала напевне, ти хотів бути зі мною, ти дзвонив мені щодня, ти пожбурив ключі від свого сімейного карцеру через цю мою кімнату, так що ми шукали їх не одну годину. Хіба ми їх шукали?» Олесь лукаво усміхнувся. Ніби видіння з екрана прийшло напливом з минулого літа. Побачив, як вона кидається голісінькою русалкою у слід закинутими ним ключами, а він з ліжка за нею навздогінці, і не можуть знайти, і борюкаючись, він перевертає її горілиць на килимі і заламує тонкі руки. О, літочко його безумств! Це метання спійманого у радіаційних полях, броунівський рух божевільного, що бачить невидиме іншим гама проміння і шаліє від безвиході. Після аварії багато хто з Олесових знайомих хлопців, не лише з ЧАЕС, взагалі з Прип'яті, зазирнувши за край життя, ніби з ланцюга зірвалися, пустилися берега, поспішали вхопити хоч випадкової, хоч транзитної радості, спізнати інших барв життя, нового його смаку. Ризик постійного перебування в зоні пробуджував потребу так само кидатися назустріч усьому руйнівному, небезпечному, ніби для того лише, щоб утвердитись у шекспірівському «Порвалась связь времен». Ось-ось вона, твоя смерть, ближче, ніж можна було передбачити, дихає тобі в потилицю, глузуючи з твоєї нервозності. Бо колишнє, усталене в звичаях і оточені побутування, безповоротно втрачене. Немов те, що було до війни. Втрачене разом з домівкою, з речами, кинутими на призволяще, з сусідами, що їх розкидали, як вибуховою хвилею, кого куди. Прийшло усвідомлення нового себе, вразливого і цілком доступного для смерті. Якийсь фронтовий чорнобильський мазохізм. І Олесь ніби квапився скористатися всім, що дарував випадок. А тут якраз, немов з неба, зійшла йому вона. Зійшла, не зійшла, а злетіла в одній туфельці, як попелюшка, з ескалатора в метро. Він ледве встиг вихопити другий, зламавши тонкий каблук, що застряв між гофрованими східцями. Окуляри її, чи те, що лишилося від них, валялися долі. Крізь поліетиленову торбу стікала вода з розбитої пляшки просто їй на спідницю, а вона, розгублена, ще не прийшовши до тями від переляку, невидющим поглядом дивилася то на нього,
то на каблук і туфельку у його руках. Нічого не лишалося, як зіграти лицаря. Зловив таксі, привіз потерпілу на Русанівську набережну, та й по всьому б. Але щось було в ній таке, що примагнічувало, не відпускало, інтригувало навіть, якась таємниця. І він залишився на чай. Певної миті, може від екзальтації щодної пригоди, відчув себе мало не поетом. Йому сподобалося її ім'я, тонке, як крижинка в березні, тануча від сонця, чи як плач незнаної птахи з чужої планети, чи загадковий сплеск двох клавіш на самотньому фортепіано у місячну ніч. Сам дивувався тоді собі, чого це його доволі цинічного технаря потягло на поезію. Інша річ – реактор, комп'ютер. Проте несподівано для себе продовжував вживатися в роль, зліпив доволі незграбний комплімент. «Правильно римується ваше ім'я – Інна Піанінно». Господиня заперечливо похитала головою, сумно всміхнулася і, підвівши очі на портрет щасливого, розсміяного атлета з білявим у пухнастих кучериках хлопчиком на руках, як він досі йолоп не помітив його, тихо проказала: «Ні, моє ім'я уже 3 роки римується з піано». Так Олесь дізнався про автокатастрофу, у якій побувала і вона, з якої вийшла вдовою, поховавши синочка через тиждень після чоловіка. Дізнався і розгубився. Уже не хотілося вдавати ані лицаря, ані зальотника. Він посерйознішав і споважнів, ніби не випадково зайшов у дім до покійного друга, перед родиною якого, не знати чому, до смертного. Він рішуче намірився тоді зарадити їй. «Я миттю до майстерні й назад. За півгодини усе поверну цілим. Ви не заперечуєте?» Вона заперечувала. Олесь зрозумів, що ця дивна, якась магнетична і водночас закомплексована самотністю жінка уже не чекає ні від кого добра. З його досвіду виходило, що жінки заперечують найчастіше те, чого їм боязко хотіти. Наполіг, аби вона просто послухалась його як старшого, і все буде прекрасно. Інна скорилася якось здивовано, недовірливо, але в усьому несподівано, по правді, не лише для нього, а й для себе самої. Була слухняна, ніби уся вона, тільки слух звернений до нього, героя Чорнобиля, і безмежна була, дивна, неспівмірна з його добром, її вдячність і довірливість. На цьому слід було йому поставити крапку, ба ні, важкий чорнобильський хрест. Проте відмовитися бачити себе в ореолі її захвату, відзеркаленому її сяючих очах, це було для Олеся понад силу. Хай тішаться святенники. Делебедина вірність, децнотливість і подружня відданість. Він народжений вільним, а не рабом, тому зневажає лицемірну мораль. Він зустрів жінку, сама хвилююча аура якої надає йому переваги абсолютної цінності. Це ніжне милосердя, ця лагідна іронія, ця бентежна її видющість ясновидиці обезброює його гордість, але так по-материнськи оберігає його вразливість. Ні, він тоді не фальшив, не брехав їй. Прекрасне було. Цілий рік вони прожили ніби між небом і землею, і це був рай. Проте прекрасне було недовго. Інна дивилася на нього як на героя, страждальними очима провожала на вахти в Чорнобиль. Навіть молитися почала за тих, хто в зоні. Літо 86-го. Хто знав тоді, чого чекати від загрозливого мовчання атомного вулкана? Вона боялась тепер його втратити. У неї вже був свій трагічний досвід швидкоминущого щастя. А він і гадки не мав, що в наш прагматичний час хтось здатен іще на таке всеосяжне почуття. Адже така любов зобов'язувала і зв'язувала. Олесі ж хотілося свободи. Свавільним інстинктом приреченого на смерть він відчував, що в раю більше заборон, аніж у пеклі. Він немов би вже й звик ходити по мінному полю і там, у своєму вдома, не бачив місця для жінки. Його вже дратувало те нав'язливе прагнення Інни будь-що найнятися на роботу в зону. Ну хоч друкаркою, аби тільки бути поруч, не поруч, а ближче до нього.
і Олесь терпляче переконував її зачекати до його розлучення, з яким визначився вже остаточно. Його ревнюща торпеда, казав він про жінку, зі світу зведе з'ясуванням стосунків і моральним осудом колективу, організованим за кращими абсолютами кодексу будівників комунізму. А ЧАЕС, як відомо, працювала на комунізм, і кругова порука бездоганності тяжіє над колективом станції й досі. «Ти витримаєш це приниження?» – питав. «Я витримаю все», – відповідала. «А я ні». Він не хотів наражати її на переслідування і гнівні інвективи свого васала в спідниці, на пересуди і плітки. На зазіхання адміністрації втрутитися в їхнє недоторканне і сокровенне. Інна була в його очах занадто жінкою, беззахисною, упокореною, чарівно теплою. Для поверхового ока видима була в ній зверхність і незалежна впевненість у собі. Проте Олесь із незбагненним для самого себе сумом давно зрозумів, що це лише наївна спроба захиститися від чоловічого цинізму і агресивності. Спроба подеколи вдала, хоча здебільшого приречена на фіаско, і при всьому її журналістському всевіданні вона ніколи не була бійцем. «Підбита пташка з чужого саду, де ти взялась на мою голову? Нащо я тобі, опромінений, зужитий життям і нездатний до тривалого злету? Про що ти думаєш?» – Інна термосила його за плечі. «Про те, що тобі не слід було їхати в зону після операції. Чому ти приховала від мене, що та аварія ускладнилася для тебе пухлиною в мозку, що був не тільки струс? Який висновок нейрохірургів?» «Не переймайся, все гаразд. Пухлина була доброякісна. Це після гематоми. Я ж вилетіла крізь скло. Хочеш, будемо вдома, покажу довідку. А в зоні ж тепер спокійно, на 86-й. І міністр що сказав? Чув? Усе окей, здоров'ю людей нічого не загрожує. Та проти тебе я справді здорова. Це ти, мій любий, світився у 86-му. Я ж казала тобі. У мене аж виразки з'явилися в роті після наших травневих поцілунків. Пам'ятаєш, сам ти за голову схопився, що забруднив мене. А я дивувалася, не зрозуміла спочатку. Попередив би одразу, ще на ескалаторі тоді, що носиш у собі мікрореактор. Я б, може, добре подумала спершу, чи тікати з тобою, а чи тікати від тебе. Ну от, все правильно, тепер ти мені дорікаєш. Інна тихенько зітхнула, уткнулася чолом у його плече. Я не дорікаю, люблю тебе, не переживай, будь ласка, я вже здорова. І саркофаг ваш стоїть, як монстр непорушний. Тепер що ж, тепер уже не стане. За академіка Долежаля чи Олександрова. А що в того Дятлова хоч вмирає 500 рентгенів, крім строку ув'язнення, що божеволюють підсудні від того, як їх підставили на державному рівні, про це кому доповідати? Леніну мавзолей. Боже мій, ну не треба, прошу тебе, ти ж пішов у розгін як четвертий реактор, ну не хвилюйся так, я справді здорова, я ще народжу тобі сина. Олесь, як з катапульти вихопився з ліжка і гарячково почав одягатися. Його губи і руки дрібно тремтіли, очі блискали обуренням від її недоумкуватості і праведним гнівом. Півроку під крапельницями. І вже здорова? Уже безсмертна? Від кого сина? Від кого, я питаю, ти збираєшся народжувати? Від мене? Яка маячня! Ти не бачила дітей-ліквідаторів, які помирають од лейкозів? Піди подивись у їхні очі. Ти ж журналістка, перестань марити. Я не одружуся з тобою, розумієш? Я більше ніколи не одружуся, досить. Наслухався ридань, удів і дітей, несучи домовини хлопців. Раптом усівся на півслові, прочитавши жах незагойного болю в її очах, і став на коліна, обнімаючи її худенькі стегна. Вибач мені. Я негідник, я тричі негідник, прости. Потьмянілі у присмірку важкі русяві пасма з срібною памору зі сивини звисали їй на груди, нараз затуливши обличчя хмарою жалоби. Її голівка нагадувала безнадійно зів'ялу мертву квітку, і тільки сльози ручаєм струміли на його короткострижене чорне волосся, а прірва між їхнім раєм і їхнім небуттям згужувалась до грані леза. «Не люблю я вашого брата», – так і сказав їй замість привітання, не підвівшись за столу, дивлячись на Інну вовчкувато, втомлену з-під лоба.
Та й я, по правді, не дуже, тобто люблю та дивною любов'ю, засміялася Інна. Господи, майнула думка, як цим хлопцям набридли наше дилетантство, поспішливість, поверховість. Зрештою, якщо ставитися до своєї роботи з повною відповідальністю, то половини із швидкоспечених публікацій роботи не годилося б, потрібен час для уточнення, аналізу, зіставлення фактів. А якраз часу й немає. Жорсткий інформаційний марафон не терпить вакууму, зволікань з інформацією, щодня вносить нові корективи, накопичує, спростовує факти. І де ж вона? Та абсолютна правда про аварію, про цих людей. Кожен з них бачить події в іншому ракурсі, та ще й суб'єктивно забарвленими чи подекуди й викривленими у дзеркалі офіціозу. Отже, ці різні ракурси, маленькі правди кожного учасника трагедії, тільки й можуть вилитись у спільну велику правду. Неоднозначно, нетиражовано, не усвідомлено поки що суспільством. Забірченко сказав з гордістю, що був першим з часу заснування станції секретарем комітету комсомолу. Як росла організація з 13 до 350 осіб, які золоті в них хлопці, і що в тій залізній дисципліні і фронтовому братстві після аварії була заслуга організаційна саме парткому і профкому ЧАЕС, і раптом, без будь-якого зв'язку з посадовою ідеологією, поклавши долоню на блокнот Інни, одним жестом ніби стер усе мовлене досі. Так от, писати треба про інше, про те, що основна вага зразу після аварії впала в ліквідації наслідків на електроцех. Армія довела свою боєздатність на даху, а наші електрики у радіоактивній воді поновлювали пошкоджений кабель. З 20 лишилося тепер четвер. Решта виїхали, але група високовольтних випробувань зробила своє. Чесно, як перед Богом. Так-так, Інна пам'ятає ці імена, знає, що без них неможливо було б запустити станцію. Кабелі давали освітлення, струм. Знає, що з тих шістьох хоробрих першим пішов життя Лелеченко. Тисячі рентгенів – це мука пекельна. Пам'ятає, що до нього в лікарню приходив Юрій Щербак, який заприязнився на той час із доктором Гейлу. А до речі, що ж та американська і московська столична велич? У Києві після пересадки кісткового мозку вижили усі 11 уражених гострою променевою хворобою. У Москві ж, із тих, кому пересадку робив пан Гейл, з 13, 11 лягло на Мітинському кладовищі. Що ж це за диво? У тривожних сумнівах діймала питаннями Інна професора Кінзельського. Це що, наш медичний геній? Чи наші молитви рятували? Чи, як сказав би типовий західний журналіст, був би він нашим співвітчизником, проте звиклий до традиційно крутих сенсацій Заходу, експеримент Пентагону на українцях та білорусах? Дяка Богові, наша журналістська етика до таких садистських поворотів репортажних сюжетів нині в інтересах пропаганди не часто дається. І все ж таки, Інні це не давало спокою. Вдалося ж у Києві врятувати з пожежними, несусвітенними дозами опромінення Льоню Шаврея. Того, мов би народженого в сорочці хлопця, якого бездумна ініціатива майора Телятникова підставила в найнебезпечнішому місці для спостереження розвитку пожежі. Над зруйнованим реактором. І спалено хлопчику кров за наказом начальника. А начальник дістав високе звання і зірку Героя Радянського Союзу. Господи, прости. У блокноті Вінни проти слів «Київ-Москва», «Медичний геній», «11 живих» і «11 мертвих» та прізвища професора, колишнього головного радіолога України Л.П. Кінзельського, стояли великий знак оклику і запитання, а в дужках «нота бене» – уточнити. Зрештою, до Москви забрали літаками перших найважчих хворих. А з другого боку, неважким хворим чого б то стали пересаджувати у Києві кістковий мозок? І раптом, здається, без логічного зв'язку з тривожними роздумами, пригадалися їй патетичні слова, промовлені кимось із учасників телемосту «Київ-Москва» 31 травня 1986 року. Сказані слова з непохитною вірою в свою правду. Пам'ятником їм буде наша діюча станція. Солов'ї над Прип'яттю, так звалася стаття в правді, і крикуни, які не нюхали зони, не бачили віч навіч героїчних, злютованих зусиль тисяч самовідданих людей,
Через найменшу оптимістичну деталь, до речі, не вигадану заради ефектності матеріалу, прип'ятськими, чорнобильськими солов'ями почали називати журналістів, репортерів, її мужніх колег, що місяцями аж до закриття саркофага, як фронтові кореспонденти передавали інформацію з епіцентру трагедії. Зневажливо так і з тиловою завзятістю хитромудрих тиловиків кидали з імпровізованих трибун. Запроданці атомного лобі чорнобильські солов'ї. А вона? Інна? Хто вона? Жінка, яка щодень молиться за коханого, що переступає поріг реакторного залу, заступаючи на вахту. За всіх, на кого чигає небезпека, за тих, хто в морі, і в небі, і під землею, за всю Україну. І весь світ. О, у неї своя, нечувана в соборах материнська молитва. Яка ж вона, птаха? Можливо, чайка, що б'ється над сплюндрованим гніздом з мертвими чаєнятами. Так, вона чулася обезголосілою чайкою в Прип'яті, чиє голосіння безмовне, не розраховане на слухачів. Інна стояла під пружними струменями щоденного вечірнього душу і плакала. Німецька сантехніка працювала бездоганно, і, змиваючи невидимий пил, що цілоденно осідав на непокрите довге волосся, Інна відчувала. Це шмагання безжальними водяними різками таки заслужила за свою журналістську безпорадність. Може, вона дискваліфікувалася, поки лежала по лікарнях? Кожен, з ким зустрічалася день у день, мав свою думку про події, свою маленьку правду, свій рівень знання і невідання, розуміння і невігластва, і свій судейський або й мазохійський синдром. Обгорнувшись простирадлом, вона одним стрибком проскочила міні-коридорчиком повз двері сусідів по боксу, здається, ті були на зміні, і всілася на ліжку по-турецьки, склавши ноги майже у позі лотос. Якби не тримала на колінах блокноти і ручку, скидалося б, що сидить у тісній комірчині провідницького купе, а поїзд їде в ніщо, у нікуди. Вона сиділа так і за північ, розшифровуючи власноручні швидкописи, намагаючись систематизувати матеріал. Тут уточнити цифри, там прізвища, ініціали. Ось у цій ситуації сумнівний, хвальковитий сюжет. А загасивши світло, знову і знову прокручувала денні враження. Розмови, скарги, деталі. Оті дороги, обличчя, заросли бур'янами хати. Прип'ять з молоденькими солдатиками на КПП, учорашніми дітлахами в респіраторах, що немов хизувалися разом з власниками їхньою хоробрістю наївною, вільно тиліпаючись на тонких шиях. І порожні будинки, квартали, балкони з містичним шурхотом на вітрі розірваних поліетиленових укриттів. З них скидали меблі, телевізори, різне радіоактивне сміття, щоб захоронити все у траншеях. А кучугури понівечених речей, що являли собою ще недавно гордість і достаток господарів, височили до других поверхів. І це було дико і страшно. Уривки думок, як осіннім вітром зірване листя, вихорилися у її мозку, юрмилися перед внутрішнім зором, не давали заснути. Рівно о п'ятій, ніби по тривозі, підкидали її з ліжка. Починався робочий день, щоб знову до глибокої ночі або й передсвіту лишати її наодинці з долями раніше чужих їй людей. Про багатьох з них вона вже могла написати окремі статті, але суворе чуття істини підказувало їй, що повна правда не в цьому окремому випадку, не в цій окремій долі. Чорнобиль – це мозаїка облич, доль, учинків. Це зовні наче броунівський стихійний рух людей і машин, а насправді гігантське, організоване, ніби космічним розумом, залізно дисципліноване зусилля тисячоногого, тисячорукого, велетенського, небаченого спрута, який силкується впоратися з розверзнутим атомним Везувієм. Не спалося, з надвору долинали голоси. Кокетливий жіночий пручався, уриваючись повискуючим немов од лоскоту сміхом, а чоловічий, схоже, добряче на підпитку, хрипко умовляв, обурювався і нараз умовк на брудній лайці. Натомість під вікном Інни почулися важкі, вочевидь, чоловічі кроки і ледь чутне тоненьке схлипування, що пленталося слідом. Жінка розтягувала слова, певно жаліючи про свою непоступливість і жаліючи себе, чи себе та свого кавалера заразом. «Вась, а Вась, ну не злізь, ну лади, тільки не сьогодні, не щас». «Чом би не щас, коли лади?» – сумно
поіронізувала Інна, подумавши про Олеся. Де він тепер? Спить зі своєю благовірною чи заступив на зміну? Торпеда. Чи не боїться він її, що охрестив так загрозливо і категорично? А може, чужий чоловік, як радійка безсовісна? За цей перший тиждень у зоні Інна зовсім збилася з ніг, втратила реальне відчуття часу, і за десятками щодня нових, жадібно всотуваних слухом серця монологів, тривали для неї білі ночі одного суцільного і реально безсонного сну чорнобильського. Її мозок не відпочивав. Навіть дивно було, що зовсім поруч окремішнім життям існував Олесь, а їй ніколи й думати про нього, хотіти його, шукати зустрічі, бодай очима. Ніби цією своєю рокованою причетністю до велетенської трагедії, яка встигла стати новим побутом, відпрацьованим до автоматизму для одних, засобом для наживи і спекуляції для інших, вона віднайшла себе нову, справжню, свій втрачений сенс життя, бути рятівною соломинкою, ниткою Аріадни для тих, кого прагне поглинути пітьма відчаю, злочинної байдужості холоднооких бюрократів. Ні, певне, сьогодні вже не заснути. Якесь нервове збудження, як хвилі у шторм, гнало її думку за думкою, підкидало тривожні, здається, нерозв'язані проблеми, аж серце запротестувало від утоми, почало швидко калатати на сполох. Вона підвелася, дістала з дорожньої сумки пляшечку корвалолу, не рахуючи, натрясла з півсотні крапель у склянку, висушила одним ковтком і повернулася до блокнотних записів. Отже, електроцех. Інна замислено втупилася в одну точку. Кажуть, тіло Леденченка після смерті випромінювало 150 мікрорентгенів на секунду. Який же пекельний удар витримали ці хлопці. А новий начальник медсанчастини приїхав з далекого сходу у січні 86-го. Чужий для всіх, сам так казав, оптимістично запрограмований на майбутнє. Це із помітним роздратуванням, як відрізав на її запитання про здоров'я станційників. Хто вцілів, той здоровий. Треба запускати п'ятий блок, якщо хочете знати мою думку, і розводитися тут нічого. Він майже добудований, і чистіший за третій. Безгосподарність і головотяпство. Такі вгатили кошти і тепер викидати на вітер. І не один я так міркую, зауважте. А чому я заспокоївся як лікар? Та от бачте, приїхав з Челябінська радіолог. Він, уявіть собі, дістав більше 100 рентгенів, а почуває себе прекрасно. Почуває себе прекрасно. Інна теж почувала себе чудово. Навіть зауважила у перші дні в Чорнобилі якесь дивне піднесення, парадоксально радісну енергійність, подібної до якої давно уже не зазнавала в Києві. Вона пояснила це для себе близькістю Олесі, робочою причетністю до важливої справи, у котрій, здавалося їй, кожен був на своєму місці. До того ж, не було тут демагогів і панікерів, як у рідній столиці. Були енергійні зібрані чоловіки і жінки, що й гадки не мали героїзувати свою працю, проте усвідомлювали сувору необхідність її саме тут і тепер. Олесь, почувши ці її міркування, присвиснув. Жіноча наївність і радіаційна ейфорія, на що вона безстрашно заперечила. Яка радіація, не сміши. 2 роки по аварії. Народ без респіраторів гуляє, поглянь. Бо дурні, безапеляційно констатував тоді Олесь. Але Інна вимкнула світло. Почуває себе прекрасно. Ось воно, що ось де собака заритий. Усі нотки обурення, які вона чула від вахтовиків, зводилися до підміни лжегеройськими, дутими репутаціями мізерних реальних заслуг. Нагородження непричетних, покарання невинних. Від кого вона чула цю містку і прикру формулу проституції влади на всіх рівнях? Голоси, голоси. 29 квітня 1986 року медсанчастина, що обслуговувала ЧАЕС, не маючи бази, виїхала у піонертабір «Сказочний». І, кажуть, 4 лаборантки робили на добу по 450 аналізів крові. І вже перші 10 осіб виявилися з променевою хворобою. Клініка відома, лякаюча. Блювота, лейкопенія, крапельниці, до очманіння перевірки крові, проте зосередженість медперсоналу. Ніхто не пищав.
А мінялася дислокація, починаючи з Поліського району, були задіяні тетерів, усі піонер-табори, картотеку зібрано на 38 тисяч населення. І що, крім подяки, чує журналістка? Наші первісні діагнози, променева катаракта, раптом як язиком злизало. Зникли разом з історіями хвороби, випарувались, і тепер уже нам пишуть «вроджена катаракта». А який дідько, ви скажіть, візьме на станцію з вродженою? Скільки комісій до аварії проходили? З вродженою футбольнули б, тільки б закуріло. А я вам кажу, правди ніхто не знав. Мій чоловік 75-го року на ЧАЕС. У нас балкон виходить на станцію. Відчинений був, звісно, теплінь же яка була. То я прокинулася від страшного гулу. Кажу, сталося щось. А чоловік підняв наглузи. О третій дня весілля комсомольське було. Іри Стеценко і Сашка Трусова. То як в евакуації повірити? Тут свято, гульні. Не вірте ви їм, брешуть, як шовком шиють. Показуха все. До пуску першого блока адміністрація негайно вночі погнала автобус у Крим. За пальмами. Бачили, у турбінному цеху пальми здихають. Красота? Ще б шимпанзе прихопили. Або клітки з папугами. Був би повний цирк. А як закривали саркофаг, то перед адміністративно-побутовим корпусом троянди посадили. Усе значиться в ажурі. Наші аварії найкращі в світі. Це тоді, коли віловниці спецодяг щодня закопували. Могильники, як 16-поверховий будинок, ні хрена собі. Звиняйте, звісно, пардон. Сам такий, не слухайте його. В очі як лис, а за очі як біс. А що ж, хрести було на клумбах посадити. І могилки поливати сльозами. Це його вивели з зони, бо напхався радіацією, як собака блошить. От вам і позеленів. Революціонізувався. Інна все ще силкувалася заснути, а перед очима мерехтіли пожовклі квадратики на дості оголошень у Прип'яті. Міняю Київ на Прип'ять. Міняю Єреван на Прип'ять. І як глум, стрілка вказівника у мікрорайоні, де йшли кінозйомки. Оздоровительний комплекс. Поки режисер з оператором метикували над крупним планом, Інна з водієм Льошею та цим невідчепним конвоїром Ігорем, приставленим до неї від відділу інформації, годинами ходили по Прип'яті, і кожним нервом вона вбирала трагічні деталі цього мертвого міста, намагаючись за чорними жартами у тон супутникам приховати нервовий дріж, що лихоманив її ознобом від приголомшення побаченим і від погамованого, затаєного, майже біологічного протесту, що паралізував розум і волю. Вити хотілося, голосити, як на похороні. А треба було триматися, вдавати з себе залізну леді. Їй таки пощастило в Чорнобилі, коли слово це придатне для означення сприятливої ситуації в відрядженні. Вона вирвалася з замкненого кола маршрутів, яке їй дозволили працедавці. Будь-який диктат завжди був неприйнятний для Інни. Її тверда воля вже інтуїтивно шукала виходу, і такий блискучий вихід їй подаровано було випадком. Іноземні делегації, до складу яких відділ вводив її на маршрути по зоні, Прип'ять, уже знаний їй мікрорайон з чортовим колесом, теплиця, ЧАЕС з традиційним фотографуванням на фоні об'єкту укриття, навряд чи могли багато побачити. Як на її переконання, не мали вони й часу для того. Може тому у публікаціях західних журналістів чимало і вигаданого задля красного слівця. А хіба ми, гомо совєтікус, не суб'єктивні, вільні від фантазії і непорозумінь? Обов'язкові прес-конференції з участю адміністрації та представників відділу інформації і міжнародних зв'язків при урядовій комісії стали для Інни звичними, як ранкове вмивання, і не обіцяли вже відкриття. Тим паче, що така втрата дорогоцінного, вкрай ущільненого часу була у відрядженні недозволеною розкішшю. І раптом, чи не сам Господь послав їй режисера. Недавній знайомець, він трапився їй травневого ранку в Чорнобилі на подвір'ї ошатного будиночка урядової комісії, коли Інна приїхала за дозволом на черговий маршрут і, зокрема, щоб виключити допуск у зону реактора на ЧАЕС.
ніби відчула в ньому свого вибавителя, кинулася до нього прожогом, мало не гублячи черевики на бігу, просто впала в братські обійми з радістю визволення. Це був нежданий, як свято, порятунок від ввічливої твердої опіки господарів зони. Опіки, що в ній почувалася як іподромна лошиця, для якої звичне коло і фінішна стрічка суворо визначені місцем і часом перегону. Не без враженої гордості відчувала автоматизм у поведінці супровідників. Для них вона була однією з багатьох. Сама ж вона, що найбільше цінувала в людях неповторність, неусередненість, і шанувалася, оберігаючи свою інакшість. Вона й сама того не усвідомлювала, що завжди тужила за очима, які б промовляли їй інні, що вона єдина. Рясний розкішний цвіт кульбабу, яскравій соковитій травиці, ретельно промитій, винюханій дозиметрами, аж засміявся всіма своїми жовтими сонечками від її, ніби аж дитячий, такої небаченої тут радости. Відтоді, як її введено до складу знімальної групи, їй вільно дивитися і бачити те, на що не націлені вже традиційно телеоб'єктиви і доскіпливі вічка чужоземних камер. Вона серед своїх. Інакший порів болю, інше бачення людей, співвітчизників. Це ніби погляд зсередини. Вона була спільницею з ними всіма, була єдиним жіночим голосом серед них, була матір'ю і сестрою кожного з них. Чорнобильською матір'ю, а може і дитям Чорнобиля водночас. Дитям, як кожна жінка, що тільки й уміє жити сповна, коли живе наївним, довірливим серцем. Інна зітхнула. Не спалося. Воістину не спалося, а ніч як море. Вона поглянула на сіру смужку неба між шторами вікна. Світало, благословлялося на світ. А на любов? Уже не заснути. Думки юрмилися, пульсували у скронях. Серце. І лазі приголубити, потолочивши як руту м'яту, підім'явши під себе, щоб потім, не оглядаючись, іти далі. Далі, далі, по жіночих снах та іменах. Ні, жінка у чорнобильській реальності – це жінка особлива, надто сторожка, чутлива, як лісова звірина, що чує небезпеку за версту і готова щохвилини дати від коша крибнику. Королева бензоколонки чи королева на мінному полі, де захоче, зглянеться, проведе за собою по самому краєчку неба, по небесних, лише їй знаних стежках. А ні, шукай собі іншого, ангела-хранителя, бо вона сама собі закон, сама вища влада, а всякий суд і поговір – беззаконня гріховодців і заздрісників. Вільній воля. Воля карати й милувати, винагороджувати і розвінчувати голих королів. Воля бути інакшою, ворожою і лагідною, злостивою і покірною, нещадною і беззахисною, як трава. Мертва трава. Крізь дрімоту Інні привиділося якесь знайоме обличчя, немов у дзеркалі. Коли це було? Невже це вона сама? Зів'яла з погаслими очима, без надії на радість. Хижа трава. А це хто? Вона не знає цієї жінки, ніколи не бачила цих розумних очей, насмішкуватих уст, як у тих, хто знає про вас все, знає таємницю і тому знає собі ціну. Не бачила владної повздовжньої зморшки у міжбрів'ї, а ще цієї рівної, виструнченої, спортивної статури хлопчакуватого крою. Хто ця жінка? Хижа трава. Хижа трава. Інна засинала, і крізь хоробливий якийсь нетривкий, стривожений сон спливло видіння білих пароплавів, пристанища вахтовиків після піонер-табору сказочний. В ілюмінаторі, безсоромно освітленому зсередини, видовище довгих, засломлених жіночих ніг і голих чоловічої спини і сідниць. Такий собі похідний секс між атаками на реактор. І ось та, що вдень, незважаючи на Інну, яка терпляче очікувала можливості подзвонити до редакції, цвірінькала в телефонну трубку, чи то до нареченого, чи, схоже, таке до чоловіка. Ось Шрондра, як же натхненно віддається за пляшкою вина першому стрічному. Інна тоді спаленіла і ніби сама спіймана на гарячому швидко відвела погляд. Зате комендант,
що прошкував позад неї, проводячи її до виділеної їй каюти, навпаки, ледь затримався з явною цікавістю і, прочинивши двері, хрипкуватим, не зовсім тверезим смішком, привітав парочку. «І я теж хочу!» Потому примирливим тоном видав він на добраніч порцію вахтового гумору. А кажуть, у мужиків після аварії волосся не росте, але ж роги, які відростають. Інна прокинулася раптово, як і заснула. На небі звідки посіяні в першій думці хижа трава. Яка чортівня, якийсь метафоричний осод. До чого тут це незнайоме жіноче обличчя, цей сироміцький сон? Бо ні ж, це спогад, це було насправді. Але хто ця жінка? Нащо вона у зоні? Олесь мав зайти до неї після зміни, а натомість цей невідчепа конвойний, що зиркає на Інну, то якось ворожо, то майже співчутливо, запропонував влаштувати їй знайомство, про яке просила, з кількома жінками. Зрештою, вона у відрядженні в зоні, час ущільнений, треба використовувати кожну хвилину. Вона подзвонила на станцію попередити про зайнятий вечір, та Олеся не знайшли, переказувати чужими не випадало. Пригадалося про Галину Михайлівну зі Страхолісся, їй говорив Кириченко. Тоді їй не сподобалася його прямота, безкомпромісність, навіть якась затята шибайголовість, властива вічним пошукачам справедливості. Спитала, як потрапив в Іванківську автоколону, звідки. Усміхнувся, родич влаштував, приїхав у Прип'ять з Караганди у 77-му. Спочатку був начальником колони, що обслуговує ЧС. Через 2 роки прийшов у гараж головним інженером, а згодом у 82-му начальником гаража. Он воно що. То це ви на пострілі, де найбільша радіація давала легендарний світовий рекорд пішака? Кажуть, з космічною швидкістю. Уже наплели горлені. Гаразд, розказати розкажу, але як анекдот. Про це, цур, не писати згода? Не знаю, не обіцяю. Інна була майже залюблена у цих мужніх людей і сяяла усмішкою до них м'якою, теплою, майже материнською. Різні жінки в зоні, різні чоловіки. Одні займалися папірцями, майже не виходячи з приміщень, і хоча й з брудних автобусів. Інші робили тяжку чоловічу роботу. Когось навіть підстьобувало, авантюрно гнало вперед, на подвиг, гостре почуття ризику і невидимої небезпеки. Це їх позначила першими ядерна засмага. Міднолицими, майже темно-брунатними. Пройшли вони по медсанчастинах, лікарнях, лякаючи медиків своїми лейкоцитами, збудженням, що нараз переходило у крайнє виснаження. Це їх виводили з зони через дозові зашкали, а вони поверталися туди, ніби поза Чорнобилем уже не було їм життя, не було і долі. «То вам чорнобильського гумору бракує?» Чорнуватий він, мабуть, як дах 4-го блока. Ну, от для прикладу, про мій аварійний крос. 29. Гарненько наречену місту показати. Словом, вирішив я вивезти чайку з гаража, усього ж 4,5 кілометрів від ЧАЕС. Шкода кидати. Та й печатки, документи деякі мав забрати. А реактор вже світиться на всю потужку. От і розігнався я на всі 130 швидкості. Як під куполом цирку, без страховки. І так, на всій космічній, за 5 кілометра до станції, лечу у підводящий канал з усіма печатями. Рентгенів 850 там було. А в самій машині 17. Отож, стала сторч наша чаєчка, отот шубовсне на дно. І як я з неї вислизнув, та ще й мішок прихопив, лише Бог відає. На ті всі 700 метрів до бункера на станції так газанув на своїх двох, що й очі ропою засліпило. Сам не знаю, летів чи впав за дверима, як лантух з покійником. Серце в горлі, у скронях ось розірветься, в голові гудеть, дзвенить. Кузня вселенська, ніби чорти пекло задраюють, а прочунявся тільки, як генерал мені склянку спирту між зуби вливав. Інна помітила, що чимало її співрозмовників у зоні виробили самоіронічну, ніби захисну від серйозності і складності ситуації умову. Може, таким чином легше було від біди бідою затулятися, бо тут
і правда чорна, як у довини поле, і біда біду поганяє. Вважайте мене хоч скандалістом, хоч ким хочете, а я, між іншим, якщо серйозно, прогнозував аварію. Взагалі був в опозиції до директора станції. Безхарактерний він, по обличчю ж хіба не видно. І на миттю зиркнула, мов би фотографуючи, запам'ятовуючи, на начальника гаража. Велицюватий, запалі щоки, вольове мужнє підборіддя. Вираз упевненості і правоти відчайдуха, який за правду ляже, хоч і під бронетранспортер. За свою правду. У мужчини воля має залізна бути. А де вона в нього? От такий парадокс вийшов, уявіть собі. Активісти, члени бюро, секретар парторганізації, голова цехкому розбіглися хто куди. А залишилися ніби одні нехлюї вчорашні. Так їх відміняли завжди. То ось цей контингент і показав, хто чого вартий, коли танки йдуть. Які танки? Ніби аж схаменулася, що заслухалась Інна. І занотувала, підкресливши двічі, перевірити. Це я так, до слова, воєнна термінологія, по обстановці. Мені Галина Михайлівна подзвонила вночі о 1:40. Каже, серйозна аварія на станції, пожежа. І знову телефонує за 15 хвилин. Пробі кричить, ну я рвонув у гараж. Людей же треба піднімати, а тут вихідні. Ви пам'ятаєте, хто в селі, хто в Києві? Викликав заправщицю. Пожежні, швидкі, усім треба миттю. Машини міняли, скло розбивати доводилось, ключів вже не було. Ну і ганяли по чорному. Мчу на станцію щодуху, а тут на прострілі скінчився бензин. І хвилин 25 простояли. Реактор як камін відсвічував. Нас Волга забрала, а свою машину так і покинули. Я до чого це кажу? Бо до 29 квітня ніхто нікуди не йшов. Жодної відмови, працювали чітко. Не те, що в мирний час. Поїсти ніколи було. Сухі пайки мали, а руки помити нічим. 27-го під вечір лишилися самі чоловіки. Усі водночас працювали 2 доби, потім уже графік склали. Ми з Калістратовичем по черзі. 28-го вирішили засипати реактор свинцем. Треба до ЦЦР, цех централізованого ремонту, під'їжджати. А водії з Рівненської станції категорично: беріть машину, а ми на розвантаження не поїдемо. Відбуваємо. Що робити? Тут Гена Горбунов і Калістратович у вестибюлі станції почали одягати протихімічні спецкостюми. Тільки й мови було. Треба комусь. Ну і чорт з ним. Інна швидко заповнювала сторінку за сторінкою блокнота і, аби перепочила рука, майже ствердно запитала. Нагородили водіїв Юрію Івановичу? Кириченко поморщився якось автоматично, ніякого потер лоба і розгублено сказав. Та знаєте, як буває, хто орав, сіяв, збирав, а хто короваю минав. Звісно, від начальника залежить ініціатива. Думаєте, мабуть, про себе б не забув? Та представляв я у списках Володимира Калістратовича, проте в парткомі зауваження були, мовляв, випивав раніше. Написав я тоді доповідну на партком, аргументував свої заперечення, та вже пізно було, поїзд пішов. А потім я залів у лікарні на півроку. Ясна річ, орден Калістратовичу водилося б дати. Заслужив, за всіх віддувався. А одержав інший. Майстер спецгаража. Великий герой. Мийку машин організував. А як поїхав з Прип'яті на 3 дні 1 травня, то повернувся аж у липні. Інна, розуміючи, всміхнулася. Обережно чи то запитала, чи скорше знову ствердила. По-дурному багато спалили людей. Кириченко швидко блиснув з-під лоби і загасив блискавку, повів бровою. Спритники нарахували собі страшні дози. Це ж профмаршрут. Хоч начальник ЦО особисто об'їхав круг станції, карту склали, значить, схема дозообстановки. Довелося брати екскаватор, засипати. От і виходило, що там якраз 400 рентгенів, а в другому місці 15. Та хіба це можна отак збоку уявити? Це пекло було. Після аварії все для нас ніби злилося в одну довгу ніч. 12 з нашого АТП мають відзнаки за трудову доблесть.
Ніч. Чорне, як удовине поле. Інна знала, що Галина Михайлівна Гончаренко зі Страхолісся чергувала в гаражі саме тої першої судної ночі, 26 квітня. Перша жінка в автотранспортному підприємстві, АТП, як кажуть, з 1975 року. Тоді на 28 мужчин-водіїв було всього 10 машин. Це потім уже 330, немале хазяйство. А вона з перших коліс у одній особі і прибиральниця, і комірниця, а згодом і змінний диспетчер. Інна згадувала її, стоячи в їдальні у черзі з підносом, зі звичним талоном на обід, за форматом подібним до трамвайного, де на місці для штампа значилося невельми вигадливе наймення годувальника. По комбінат. Гроші у зоні не ходили. Серія, номер, талон на получення разового питання, безцінного, бо під словом «стоїмость» були незаповнені прочерки. Уперше вона тут обідала в день преси, і все їй було тоді навдивовижу, і богатирська кількість м'яса в порціях, і кількість рідини, що пропонувалася на раз, компот, кава з молоком, сік. Здумалося раптом, як Льоха, витираючи піч чола, ніби вибачаючись перед жінкою за цю свою слабину, згадував евакуацію і літо 86-го, коли вже доводилося возити персонал ЧАЕС на вахту у засвинцьованих катафалках. Тепер що, гуляй з вітерцем, а тоді, уявляєш, лаз. 10-18 тонн, спека, і в автобусі вікна задраєні, температура 60-70 градусів. Дехто виходив, свідомість втрачав. Нас було два десятка шоферів, напитися не могли. Море б випили. На день по 20 пляшок води на брата, і мало було, віриш? Як тільки серце не тріснуло. Я по 6 разів на зміну перевдягався, мокрий ганяв як хлющ. Рубця сухого на мені не було, а в повітрі було 1700 мілірентгенів. Чесно кажу, спитай кого хочеш. Галина Михайлівна, бідова жінка, що їй зазвичай командувати навіть таким невкоскуваним чоловіцтвом, як водії, дивилась тоді, ніби крізь Інну, вже вкотре, мабуть, викликаючи в пам'яті ту ніч. А в погляді її зосередженому, якомусь немов відсутньому, читалася недовіра людини, яка з подивом слухає свою ж таке мову. Невже це справді було, і я у самої смерті в свідках стояла? Чергували з механіком у двох, чую у повітрі гуркіт якийсь, кажу механіку: «Міш, гроза буде». А він мені: «Та ні, мотоцикл проїхав». Потім уже водій Омельчук розповів, яка та гроза була. Стояли, каже, біля відділу устаткування, чекали зміну, коли мати рідна. Гриб чорний на тлі вогню, і уламки летять від блока метрів на 100, і по даху автобуса. Ну, думаю, гаплик хлопцям, холера. Інна ніби плівку прокручувала, вивіряла інтонацію, вслухалася в почуте знову і знову. Вона відзначила, що Галина Михайлівна була напружена, мовби так само, як тоді, у бойовій готовності до дії, до будь-якої найстрашнішої несподіванки. Згадувала, що на ранок 26-го пригналося вже 90 водіїв, хоч викликали вночі лише 30-х. Так вийшло, що аварійний виклик АЗ-4 не спрацював. Але я вже поставила автобуси у готовність. І знаєте, першим уже через 3 хвилини прибіг Лошкарьов. Посадили його на швидку. І сталося їм бідним. Єрмалковський розповідав: «Везем, каже, медсанчастини когось, коли ж стоп-машина, зупиняйся, блювота така, світу не видно». Медсестра ходила з банкою, спирт наливала у мензурки водіям швидкої. А директор ЧАЕС? Подзвонив, а як же, хвилин через 15-20, як усе почалося. Потрібні, каже, легкові, що будуть їхати на Київ. А потім, значить, вивели нас із зони, усіх жінок до 40 років. Такий наказ був. Я 29-го приїжджала, назад просилася, не взяли. У нас же 30 квітня всього 22 лишилося з 300 паркових та ще 7 водіїв швидкої. Інна пам'ятає, як раз у раз, немов не тутешнім, задивленими в минуле ставали виразні, гарні очі цієї ще молодої жінки. Видно, з усього вона любила свою роботу. Чоловічий колектив, де всякого бувало, а проте справжньої, крутої правди їхньої не лякалася, як і ненормованої лексики, до якої була глуха, немов до неї ніщо брудне з роду віку не приставало. А мабуть, і відповісти їм дати від коша могла, інакше тут не працювала б.
подумала тоді Інна. Така слово скаже, як гвіздком приб'є. З 21 травня довелося нам з Калістратовичем і Гонтарем з 8 ранку вже й головниці все спочатку починати. Замислилася, певно, пригадався їй той початок її трудовий ВТП 13.